Тяжко, важко в світі жити без акордів. В таких польово-готельних умовах і пишеться наразі новий альбом, а точніше гітарна партія в одну з нових пісень. Маємо надію, що щось вийде. Димончик? Друзья. Что происходит? Дозатор. Перший концерт з двох сьогоднішніх в Луцьку, друзі. Добрий вечір. Можна вас обніму? Дай Боже, ви всі Сергій. Я знаю наїзусь ваші дякую. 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 Я і вам дякую. Молодчинки. Я просто дуже просила сина, щоб вам дякую за сина, до речі. Він такий у вас. Дякую. Він такий у вас хлоп. Женечка, хлоп. Я доволі. А я все, то давайте, давайте, давайте всі разом. Все, я зробив багато. Ще раз. Слава Україні. Героям слава! Тебе дотягнутися.
Мурманська. Ніще. Отже, у нас наразі непряме включення із Луцька. Буквально щойно завершився другий концерт цього чудового дня в цьому не менш чудовому місті. Поспіль. Дякую, студія. І ми би хотіли подякувати всім тим, хто сьогодні завітав до нас в гості, за вашу гостинність, за ваші оплески, за ваш чудовий настрій, який ви подарували нам, а ми, я так сподіваюсь, подарували вам. Дякую вам всім, до нових зустрічей. Студія! Олексій, вже вільна каса, підходьте. Кока-коли скуштуйте. Дураки.